Світ вакцинується, Україна ще чекає. Увесь тиждень говоримо про те, що препарат для ін'єкції до нас так і не доставили. Поки кажуть у МОЗі. І обіцяють, захист від ковіду привезуть днями. Тим часом медики відкривають кабінети щеплень, готують бригади та складають списки тих, хто отримає вакцину першими. Аліна Моренко вивчала важливу тему разом з експертами і тими, хто за та проти ін'єкції. Я не боюсь, я готова зробити ту вакцину і дуже б хотілося отримати її вже завтра. Це інтерв'ю із сімейною лікаркою ми записали рівно місяць тому. Тоді МОЗ обіцяв, вакцину Україна отримає 15 лютого. І цього понеділка ми чекали на перший мільйон доз від AstraZeneca. Та в МОЗі заявили, поставка затримується. Мовляв, країна до прийому препарату готова, але вакцину не привезли через технічні проблеми. Виникли певні технічні проблеми логістичного абсолютно характеру. Я думаю, що вони будуть вирішені буквально за декілька днів. Доставка, тобто синхронізація між виробником Борисполем, літаками, да, і фармасофтом – це якраз та задача, яка вирішується от найближчими днями. Єдине, чого чекають – це приліт літака в Бориспіль. Та коли прилетить, точно ще ніхто не знає. Тож медики готуються до вакцинації. Зараз у всій країні відкривають кабінети щеплень, збирають медсестер і лікарів у мобільні групи. На Дніпропетровщині сформують 37 таких бригад, та поки є 6. По дві бригади в кожному місті. Це місто Павлоград, місто Кривий Ріг і місто Дніпро. Вони розподіляються таким образом. Частина мобільних бригад буде вакцинувати вакцину AstraZeneca, а друга половина бригад – вакцину Pfizer. Дві групи ще в середу поїхали на семінар до Києва. Там вчаться діяти в екстрених випадках під час вакцинації. Про це розказали медексперти в ефірі програми «Грані». Вони будуть потім залучатися, якщо буде така потреба там, вакцинувати, наприклад, там, в школах вчителів. Там, тобто там, де є організовані колективи і потреба буде проще виїхати туди і провести цю вакцинацію. В області створили і стаціонарні кабінети щеплень. Їх обладнали у центрах первинної меддопомоги. Таких на Дніпропетровщині вже 66. Кожний пункт – це дві кімнати. В першій зберігатимуть вакцину та робитимуть щеплення. В другій кімнаті пацієнт буде відпочивати під надзором лікарів. На першому етапі почнемо вакцинацію з медиків з госпітальних баз, швидких та мобільних бригад. Поки українці чекають на щеплення, а медики навчаються, МОЗ продовжує розробляти етапи вакцинації. Ін'єктуватимуть усіх за чергою і в 4 етапи, так написано на офіційному сайті міністерства. Отже, спочатку препарат колотимуть медикам з ковідних зон, потім усім іншим працівникам лікарень. Далі військовим з передової, персоналу соціальної сфери, пенсіонерам і зрештою робітникам Нацполіції, Нацгвардії, СБУ та освітянам. Та чи готові українці взагалі вакцинуватися? Соціологічна група «Рейтинг» провела опитування і виявила, що не дуже. Отже, якщо препарат вільно продаватимуть в аптеках, 39% скоріше підуть робити щеплення. 56% не збираються вакцинуватися за власні гроші. Безкоштовно ін'єктуватися згодні 43% опитаних, а не згодні навіть і так – 52%. Саме такої думки і пані Людмила. Вона категорично відмовляється робити вакцину від ковіду. Каже, на цей вірус перехворіла вся її родина. І вони змогли подолати його народними методами. Малі на порошки – все обошлось. Я думаю, що є цей вірус, але вакцини робити не потрібно. Мій організм – це моє діло. І я не хочу, щоб ніякі вакцини до мене не примінялись. На сьогодні у лідерах щеплень – Велика Британія, США, Канада і весь Європейський Союз. Закордонні знаменитості і політики публікують відео у соцмережах про те, що вони вже захищені. Я роблю це, щоб показати, що люди повинні бути готові до вакцинації, коли вони стануть доступними. Нема про що турбуватися. Звичайно, це інвазивно. Голка схожа на зброю, але це не так. Це друг. Я закликав би кожного зробити розумну справу не лише для себе, а й для всіх інших. Бо якщо у вас немає вірусу, це допомагає всім іншим. Чи не так? Йдемо зі мною, якщо хочеш жити.
Тим часом зовсім немає даних про щеплення в Африці, Австралії, Південній Америці і поки що в Україні. Ми все ще чекаємо на вакцину. Аліна Моренко, Олександр Моренко та Богдан Пападін. Деталі підсумки.